Інсталяцію з уламків військових боєприпасів під назвою «Війна в Україні» створили брати Гребенюки зі Знам'янки. Локацію розташували на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Реалізовувалась вона довгий час, тому що довго збирали боєприпаси, які були зібрані з позиції українських захисників. Вони були зібрані в Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Чернігівській областях. Деякі боєприпаси ми самі збирали, деякі боєприпаси нам хлопці підігнали. Мета виставки – нагадати про те, що в Україні триває війна. Коли така інсталяція буде стояти десь в іншому європейському місті, і люди почують ці звуки сирени, ці постріли, ці взриви, і побачать, в якому стані наші будівлі, в якому стані наша Україна, вони будуть розуміти, що таке війна, вже сприймати його візуально і на звук. Виставка доповнена звуками сирени та вибухів. Інсталяцію планують зробити мобільною, показати її в найбільших українських містах, а згодом презентувати проекти за кордоном. Марія Матюнькіна, Катерина Мурована, телевізійні новини СБН.